Сьогодні новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 65-й день війни Росії проти України. Ще один день героїчної боротьби нашого героїчного народу. Палата представників США підтримала ленд-ліз для України. Волонтери працюють, захисники самовіддано захищають, медики рятують, аграрії сіють, бізнес тримає економічний фронт. Крок за кроком ми наближаємо і нашу перемогу. Проте як саме – далі у випуску. Кордони Дніпропетровщини під контролем ЗСУ. Ворога на території немає, проте орки продовжують обстрілювати населені пункти Криворіжжя, що межують з Херсонщиною. Надвечір четверга окупанти гатили з градів по Великій Костромці Зеленодольської громади. Внаслідок атаки постраждали декілька будинків і загинув 71-річний чоловік. А сьогодні зранку війська агресора обстріляли Мар'їнське і Велику Костромку. Є влучання в житловий сектор та господарчі будівлі. Але люди не постраждали. Наші військові не залишилися у боргу. Дали ворогу гідну відсіч, а ще збили на Дніпропетровщиною у Павлоградському районі ворожий безпілотник. Все добре наразі. Всі громади працюють, все під контролем Збройних сил України. Наші хлопці дають гарну відсіч на території Херсонської області. Шановні, не панікуємо, війна триває. В цій війні ми переможемо, тому що ми єдина, непоборна українська нація. Бережіть один одного, допомагайте один одному, і все буде Україна. У Криворізькому районі від касетного боєприпасу загинув ще один місцевий житель. До смерті призвела необережність. Чоловік знайшов частину касетного снаряду в полі і вирішив перевезти його додому. Про це повідомила речниця ДСНС в області Дарина Цуркань. Зазначимо, це вже третя смерть на Криворіжжі та п'ята в області через нехтування правилами безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами. Чоловік знайшов снаряд від торнадо С за межами села Мала Костромка. Він перевозив його на мопеді. Під час руху польовою дорогою стався вибух, внаслідок чого чоловік загинув на місці. Такі боєприпаси є небезпечними. Вони можуть взриватися в будь-який момент. Чіпати їх ні в якому разі не можна. Якщо побачили підозрілий предмет, одразу телефонуйте до служби порятунку чи працівникам поліції за номерами 101 або 102. Через смерть чоловіка у Малій Костромці внаслідок вибуху касетного боєприпаса правоохоронці Дніпропетровщини відкрили кримінальне провадження, порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. За аналогічною статтею поліція розслідує загибель місцевого жителя у Великій Костромці через обстріл села російськими окупантами, забороненими касетними снарядами ввечері 28 квітня. Будь-які військові об'єкти там відсутні. Поплічниця ворога. На Дніпропетровщині СБУ затримала помічницю ватажка самопроголошеної ДНР. Жінка відповідала за медійну розкрутку незаконного терористичного формування. Знімала постановочні сюжети для кремлівської пропаганди. Зокрема, і про прибуття гуманітарки з Росії, яка, за її словами, часто не доходила до простого люду. Через якийсь час жінка виїхала на Дніпропетровщину та сховатися не вдалося. Правоохоронці знайшли зрадницю і відкрили проти неї кримінальне провадження. Горе-піарниці загрожує від 10 до 15 років за ґратами. Прийняла для себе рішення пойти в незаконне воєнне формування. Формування було непосредственно відносилося к личной охране Захарченка, поскольку не було как такового медіа-відділу, поставили мене, піарили батальйон на місцевому рівні. Мы занимались и пиаром, и гуманитарной помощью, которая приходила из Российской Федерации, к сожалению, не доезжала до простых гражданских людей. Зеленодольська та Широківська громади Дніпропетровщини в оновленому переліку громад, які постраждали через російську агресію. Ці території під постійними обстрілами рашистів. Тепер мешканці, чиє житло пошкоджене або зруйноване внаслідок обстрілів, і які виїхали з громади чи планують це зробити, можуть отримати статус внутрішньо переміщеної особи та відповідні виплати. Подати заяву на компенсацію за втрату майна та оформити виплати люди можуть через застосунок Дія у ЦНАП або органах місцевого самоврядування. Загалом у списку постраждалих громад зараз 259 територій у восьми областях України.
50 тисяч людей через війну переїхали з інших регіонів країни до Кривого Рогу. А загалом з 24 лютого через місто транзитом проїхали 100 тисяч переселенців. Переважно це мешканці Херсонської області. Інші – з Донбасу та Харківщини, розповіли у військовій адміністрації Кривого Рогу. Більшість переселенців рухаються транзитом. Евакуаційні поїзди курсують за графіком. На вокзалі людям пропонують харчування, меддопомогу. Там також є кімната матері та дитини. Деякі переселенці хочуть лише переночувати, їх розселяють та годують. З Херсонської області на велосипедах їдуть, і на тачках везуть пожилих людей і дітей. И вброд речку переходят. Ну, конечно, мы всех расселяем, всех кормим, всех обеспечиваем. Очень многих трудоустраиваем. Значит, больше 30 врачей у нас уже работает, беженцев. Вот это буквально, ну, это последние 2 месяца войны. Плюс учителя, работники, квалифицированные работники промышленных предприятий. Війна вкрала радість мирного життя. Через російських окупантів вони змушені були залишити свої домівки і тікати світ за очі на ватяних ногах і з жахом у серці. Дніпро сьогодні став другою домівкою для кілька десятків тисяч переселенців з Донецької, Луганської та Харківської областей. Щодня їх більше, а значить потрібно більше прихистків. Про дніпрян, чия хата не з краю – далі. У мене жена і дитинку 7 років провожав у Львов, волонтер. Підхопив нас, і вона зараз знаходиться в Болгарії, і за день до прильоту, і шмурашки по кожі, коли це вспоминаєш, відправив, і на наступний день я приїхав сюди. Прихисток, у якому вже третій тиждень поспіль мешкає Дмитро, облаштували пересічні дніпряни. А ініціювали його створення голови ОСББ, що об'єдналися в асоціацію «Добробут». Звернулися до міськради Дніпра, та надала приміщення, а далі… Часть приміщення ми встановили, електрику, сантехніку, ви це бачили. Створили практично всі умови, які необхідні для проживання. Поставщики деякі віддавали нам ті ж бойлери безоплатно, деякі дарили. Некоторые отпускали по себестоимости, то есть, ну, с мира по нитке, да? У нас это вместе с тем получилось. Асоціація створила 3 центри для переселенців. Облаштовують їх на 20-30 людей, що було затишно і хоч трохи нагадувало дім. Там є гаряча вода, санвузли, пральні машини та кухня. Ба більше, людей намагаються годувати безкоштовно і по-домашньому. В наших центрах безплатне є приготовлення їди. Тобто у нас готовлять наші жильці, готовлять наші колеги, председателі. Голови ОСББ пишаються своїми мешканцями, кажуть, мають від них величезну підтримку. Тільки даєш якийсь кліч, потрібно там постільне бельо, потрібні матраси, потрібні навіть велосипеди для того, щоб дітки наші могли кататися і відчувати себе в безпечному місці, то у нас буквально за півгодини було 3 велосипеди. Однією з перших до ОСББшних шелтерів заселилася родина Марії. Мусили тікати з рідного Слов'янська. На той момент працювали хлопці електрики, сантехніки, це, ну, настільки дружна команда була. Перфоратори работали, мы немножечко потеряны, не знали, куда нам притулиться, что вообще делать, что дальше. Вот. Ну, прийняли, зробили нам кімнатку. Завдяки комп'ютеру, що принесли люди, та Wi-Fi, донечка Марії має змогу продовжувати навчання. А ще сюди селять із тваринками. Їжу для них теж приносять місцеві. Голови правління у нас показали приклад успішної організації, самоорганізації, комунікації між собою. Це така спільнота, яка допомагає там. Буквально там за декілька годин знаходяться речі, спільно комплектуються там укриття в підвальних приміщеннях. Тобто це такий гарний приклад, як потрібно робити. Сьогодні у 3 прихистках, створених ОСББ, мешкають майже 70 людей. Є плани облаштувати 4-й. Але потрібна допомога – ліжка, матраси, постільна білизна, посуд та харчі. Бажаєте допомогти – телефонуйте за номерами, що бачите на екрані. Я дуже радий, що вибрався. Надіюсь, це дуже скоро закінчиться. Україна понад усе. Ми переможемо. Яна Стриж, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 1500 переселенців зареєструвалися в Перещепінській громаді. Переважна більшість з них вже отримали довідку тимчасово переміщених осіб. Вона дає можливість отримувати пільги від держави. Про це повідомив голова громади Ярослав Цвіркун. 50 перещепінців прихистили у своїх будинках людей, які втекли з регіонів, де тривають запеклі бої з російськими окупантами. Місцева та обласна влада забезпечують їх продуктовими наборами та допомагає адаптуватися. Тож поступово приїжджі оговтуються, підшукують роботу
і навіть починають облаштовувати власні городи, долучившись до всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги», зазначає міський голова. Насамперед саджають картоплю та висаджують дерева. У них є можливість тимчасово зупинятися в деяких наших закладах освіти, скажімо, де для них підготовлені місця, вони можуть і декілька днів пожити, проте у нас, на жаль, немає можливості утримувати їх в комунальних закладах на постійній основі. Тому надалі ми їм допомагаємо або з транспортом, щоб переїжджати далі, або ж надаємо якісь консультації, як серед населення можна знайти якесь житло. Замість богослужінь – виїзди в гарячі точки та евакуація людей. Переселенцям – гуманітарна допомога та евакуація на Західну Україну або за кордон. Так нині працюють деякі греко-католицькі священники та капелани у Дніпрі. З Богом у серці вони рятують не лише душі, а й життя тих, хто щодня зазирає в очі смерті. Проводять експрес-служіння та разом моляться за загиблих військових і цивільних. З отцями війни спілкувалася наша Анастасія Вільхова. Кожен з нас повинен щось зробити для своєї держави. І коли ти священик, ти не можеш взяти автомат в руки. Значить, ти як священик повинен виконувати якусь іншу функцію. Наприклад, бути військовим капеланом. Історія отця Олега як військового священника почалася ще у 2014 році. Тоді він працював капеланом у 24-й бригаді. Пізніше їздив під час великих свят на передову. Потім на кілька років перебрався до Львову. Там працював директором школи. А з початком нового шкільного року переїхав до Дніпра як вчитель історії. Та в перший день рашистської навали знову пов'язав своє життя з війною. Нині їздить до військових на передок. Я їм казав, я вас не благословляю на те, щоб вийшли вбивати когось. Я вас благословляю, що ваше життя збереглося і ви були хорошими людьми. І не забували, що ви є люди навіть під час війни. Напередку отець Олег з першого дня війни. Там допомагає і молитвами, і евакуацією людей. Коли я приїхав до військових, щось їм привіз, я побачив і цивільне населення, яке хотіло виїхати з певних сіл. І воно не могло виїхати поблизу Лисичанська, Луганська. І ми почали евакуювати людей. Потім навіть довелося і котів, і псів разом з ними, двох попугайчиків. Тобто моє життя посвятилося повністю цій війні з першого дня. Перші тижні війни отець Олег їздив не сам. Долучився й отець Сергій. Він – настоятель парафії Покрови Святої Богородиці в Лисичанську. Їхній бусик жовтим хрестом знає чи не кожний куточок Луганщини. Туди вони їздять стабільно – раз на тиждень. Паровозиком, скажімо, їздили та у цілях безпеки, якоїсь взаємодопомоги у випадку якоїсь непередбаченої ситуації. Тепер ми налагодили там ті наші маршрути так, що ми роз'їжджаємося різними маршрутами, тому що так ми більше можемо встигнути зробити добрих справ. Отець Сергій переважно допомагає цивільним. Доставляє гуманітарку, проводить служби та у Великдень навіть освячував паски під обстрілами. Ми це робили так, що я приїхав в один двір, там люди швиденько зібралися, знесли те, що вони мали. Хто не мав пасочки, то ми привезли і подарували. Ми їх посвятили. Це тривало приблизно десь до 15 хвилин, щоб не наражати на небезпеку тих людей, щоб не робити скупчення людей. З початку війни священники здійснили кілька десятків поїздок на Східну Україну. Вдалося евакуювати вже майже 500 людей. Хтось одразу виїжджає на Західну Україну або за кордон. Інші залишаються у дніпровських шелтерах і притулках. Один з таких осередків – Карітас України. Він входить в одну з найбільших міжнародних мереж благодійних організацій у світі та Європі. Карітас є у 15 областях України. До Дніпра перебралися ще у 2014-му – з Донецька. За 8 років допомогли 85 тисячам нужденним, а за останні 2 місяці надали допомогу майже 20 тисячам. Зараз основне це є базові допомоги. Це харчові продукти, вода, гігієна, дитяче харчування, памперси. І так само на вокзалі ми надаємо сухпаї для людей, які виїжджають евакуаційними поїздами. І у нас можуть так само тут люди проживати в нашому центрі 2-3 дні. Приблизно до 40 людей можуть знаходитись. І тут так у нас саме є столова, де дають обід. Продуктами та медикаментами допомагають за кордону. З початку війни Карітас України отримав уже майже 85 тонн гуманітарки. Частина з неї приїхала до Дніпропетровської області. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».
Понад 22 тисячі жінок та дітей-переселенців отримало допомогу від волонтерів у Дніпрі. У волонтерському центрі, що на Філософській, 23, працюють з півсотні різних фахівців. Забезпечують переселенців не тільки харчами та засобами особистої гігієни, а й консультують, координують. Зокрема, тут переселенці з Харківської, Донецької та Луганської областей. Для дітей та дорослих волонтери намагаються створювати простір, де затишно, безпечно і спокійно. Потреби центру змінюються щодня. Зокрема, наразі потрібні спідня білизна, дитячі книжки та додаткові руки. Про це у прес-центрі відкритого розповіла координаторка центру Анна Браткова. Якщо ви нас зараз дивитесь, якщо ви маєте перукарський фах, прийдіть до нас хоча б декілька годин вашого вільного часу, приділіть цим діткам. Для них це дуже важливо, для мам це дуже важливо. І це дійсно такі прості речі, які можуть зробити їх трошки щасливішими. Дуже прошу всіх, хто має себе вдома, може на роботі, може в якихось закромах, книжечки українські, принесіть, будь ласка, до нашого центру. Вони 100% попадуть в надійні дитячі руки маленьких українців, які сьогодні не мають нічого. Понад 100 тисяч гривень зібрали для маленьких українців, які постраждали через російську агресію на паризькому Pop Up Store. Це виїзний магазин, який працює лише кілька днів або кілька тижнів. На чотириденному благодійному заході у французькій столиці свої моделі представили 10 українських брендів. Серед учасників і дизайнерка із Дніпра Анастасія Колосова. З перших днів війни її ательє допомагає армії, шиючи для захисників термобілизну, футболки та балаклави. Анастасія розповідає, поїздка на Pop Up Store – це ще одна можливість допомогти Україні. Їхня команда розділилася. Поки вона у Франції збирає з колегами гроші на підтримку дітей, її майстрині продовжують виготовляти потрібні речі для армійців. За кілька днів в українських дизайнерів ще один Pop-up Store. Ми зібрали наші ключові позиції, ключові ізделія. Ми привезли в Париж наші тренчі із акакожі, які дуже пользувалися спросом. Наши слип-дресс, шелковые платья, которые тоже очень любят парижанки. Мы сделали вот такую вот серию худи в разных цветах, на которых написано «Места счастливых людей». В Париже нам удалось собрать 120 тысяч гривен в поддержку украинских детей. Ворогам смерть, зрадникам – буцегарня. Екс-військовослужбовця Збройних сил України, уродженця Дніпропетровщини, засудила на 15 років тюрми за зраду батьківщини. Військовий ще у 2014 році, перебуваючи на службі у Криму, перейшов на бік Росії. А у 2022-му брав участь у нападі на Україну. Як повідомила Генпрокуратура, 25 лютого 2022 року військовий разом із ще двома зрадниками повернувся в Україну у складі окупаційних військ, які увійшли в нову Каховку Херсонської області. Усіх трьох військових взяли в полон в Миколаївській області, де їхній арт-дивізіон зазнав поразки. Військовослужбовець отримав максимальне покарання за держзраду. Раніше, до 14 років, ув'язнення вже засудило одного бійця ЗСУ, який перейшов на бік ворога. Судовий розгляд щодо третього ще не призначено. Гранати і набої виявили нацгвардійці на одному з блокпостів поблизу Дніпра. Бійці перевіряли автомобіль «Мерседес» і в салоні знайшли військову сумку. У ній були 60 набоїв до автомата «Калашникова» та дві бойові гранати із запалами. На блокпост викликали слідчу оперативну групу, зброю вилучили, водія затримали. Продавав психотропи. У Кривому Розі затримали 21-річного наркозбувача. Днями місцеві помітили підозрілого хлопця. За словами очевидців, невідомий продавав дурман. Правоохоронці за вказаною адресою провели обшук, під час якого знайшли 41 трубочку з психотропом та 16 сліп-пакетів з марихуаною. Все вилучене направили на експертизу. За незаконне виробництво та поширення наркотиків відкрито кримінальне провадження. Зловмиснику готуються повідомити про підозру. Ні нескінченні заклики рятувальників, ні гіркий досвід інших паліїв, ні навіть покарання 15 років за ґратами не налякали чергового палія очерету. В Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра представники варти Дніпра виявили та затримали порушника. Чоловіка передали поліції. Для інших охочих попалити сухості правоохоронці нагадують. За це існує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років. Нарибалили на 196 тисяч гривень. Водний патруль Дніпра у Самарському районі натрапив на рибалок браконьєрів. Двоє чоловіків видали себе сітками зі свіжою рибою. Волові тарань, карасі, окуні, голавлі, густери та раки. Рибу, сітки та вудки вилучили правоохоронці. За незаконне заняття рибним промислом з браконьєрами на місці розбирали слідчі інспектори.
Вночі біля села Куліші Петриківської громади сталося ДТП. Водій іномарки не впорався з керуванням, влетів у кювет та врізався в дерево. Чоловіка затисло в салоні. На його порятунок виїхали 15 ДСНСників. Визволяли кермувальника за допомогою гідравлічних інструментів. Чоловіка передали медикам. Війна війною, а у дорожників робота за графіком. На головних автошляхах Дніпропетровщини ремонтують найпроблемніші ділянки. На 2022 були масштабні плани щодо ремонту трас регіону. Однак окупанти змусили їх скоригувати. Зараз приводять до ладу шляхи, якими проходять гуманітарні коридори. Детальніше далі в сюжеті. Вирізають старе покриття, формують латки, після заливають новий асфальт. На обласних дорогах Дніпропетровщини відновлюють траси державного значення. Ямковий ремонт у декілька етапів. Вифрезеровується механізмом ямка, обрубуються края ямки, там де входить і виходить фреза, загружається срез в механізм, видувається возогодувкою, ну, обезпилює йде. Потім производиться подґрунтовка самої вифрезерної ямки, укладається асфальт-бетон, уплотняється. Цьогоріч у нашій області планували реанімувати майже 500 кілометрів доріг. Однак війна внесла корективи, кажуть в обласній службі автомобільних доріг. Тож найперше взялися латати ті шляхи, якими проходять евакуаційні та гуманітарні коридори. Це дорога першої категорії, вона дуже важлива, тому що велика кількість саме внутрішньо переселених осіб переїжджають саме цією дорогою. Тому наше завдання сьогодні – забезпечити безпечні перетин меж Дніпропетровщини, а також суміжних областей, які знаходяться з нами поруч. Найпроблемніші ділянки вже відремонтували в Синельниківському районі. На черзі – дороги Дніпровського, Новомосковського та Кам'янського районів. Трасами Дніпропетровщини часто їздять переселенці. Із Сум на рідну Донеччину повертається подружжя Дарзіних. Зараз самі їдемо домой. С котом, с собакой, все едем. И мы были очень удивлены, что сейчас военное время, ремонтируются дороги, прям ямочки все заделываются. Мы очень довольны и благодарны, потому что очень хорошо как-то себя чувствую, что ямы закрыты, потому что ямы тут были ужасные по этой трассе. А теперь красота. У 2022-му на Дніпропетровщині планують оновити майже 3000 кілометрів доріг державного значення. Ольга Величко, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Штраф до 2000 гривень. У Дніпрі проводять рейди щодо незаконної вуличної торгівлі штучними квітами. Полюють на порушників у місцях, де продають ритуальну атрибутику. Така торгівля у Дніпрі незаконна і карається штрафом від 340 гривень до 1700. Окрім цього, штучні поминальні прикраси неабияк шкодять природі, а період їхнього розкладання може сягати кілька сотень років. Тому у міськраді закликали не забруднювати довкілля та не витрачати кошти на сумнівний пластиковий товар. Краще віддати перевагу живим квітам чи у горщиках. На протязі тижня ми проводимо кожен день 1-2 рейди в різних локаціях. Ці локації розташовані в різних кінцях, як правило, спальних районів. Кількість рейдів зменшилася і основна наша мета – достучатися до людей, роз'яснити ним, що так робити не можна, бо це шкодить довкіллю. Дуже швидко цей атрибут стає непотребом і перетворюється в сміття. І кожного року на території міста комунальними службами на звалищах, які знаходяться і на кладовищі, і поруч з кладовищем, вивозиться близько сотні тонн такого сміття. Це все відвозиться на звалище і, відповідно, перегниває на звалищі, тобто період розкладу цього сміття становить від 100 до 500 років. Впав, а вибратися самотужки не міг. У Нікопольському районі поблизу міста Покров рятувальники спасли песика. Пухнастик провалився у триметровий занедбаний колодязь, а вилізти звідти сил не вистачило. Наляканого собаку витягли, щасливий цуцик побіг гуляти далі.
Чотирилапий друг і талісман. Рятувальники ДСНС України та їхній помічник на прізвисько Патрон завітали до дітей спеціалізованої лікарні «Охматдит», аби нагадати малюкам правила безпеки у надзвичайних ситуаціях. Провели майстер-клас та підготували подарунки для малюків. Також ДСНСники нагадали, що великі герої не обов'язково великі, а от вибухонебезпечні предмети обов'язково небезпечні. Нагадаємо, за час війни пес Патрон породи Джек Рассел став справжнім талісманом чернігівських піротехніків. Щодня він допомагає рятувальникам розшукувати вибухонебезпечні подарунки, які залишають рашисти. Патрон допоміг знешкодити вже більш ніж сотню снарядів. І ще інформація на сам кінець. Поминальні дні в Україні, так звані гробки, цьогоріч припадають на 1-3 травня. Рятувальники застерігають українців і прохають утриматися цьогоріч від походів на кладовища. Адже ворог продовжує обстрілювати нашу територію. Сьогодні навіть деокуповані території всіяні десятками тисяч вибухонебезпечних предметів. Найкраще, що ми зараз можемо зробити в пам'ять про тих, хто пішов із життя, самим лишитися живими. Щоб мати можливість допомагати воїнам міцно тримати тил та боротися до перемоги. Бережіть себе та рідних. Життя триває, Україна обов'язково переможе. Віримо в це разом.